Почеріться з кліщами та курячим послідом. Ось такі спеції можуть міститися у ваших грибах, які, до речі, ще й здорожчали на 2 гривні. Якими хімікатами обробляють товар, який продають в українських супермаркетах? Настя Кошман влаштувалася на грибну фабрику. Приголомшлива правда в абзаці. Печериці в сметані, мариновані, приготовані на грилі і приправлені отрутою. Смакота, що може вбити. Ми відправляємо його на магазини. Появлення рвоти. Поносок. Я проникла на одну з найбільших фабрик по вирощуванню печериць. Можливо, завтра ми знову зберемо якусь болячечку. Аби на власні очі побачити, чим щодня труять нас із вами. З місяць тому печерицями отруїлося близько 5 чоловік. Виявилося, що в грибах знайшли заборонені до використання хімікати. Я вирішила перевірити, це разова недбалість грибників чи масовий злочин. На щастя, в інтернеті купа оголошень про роботу на грибній фермі. Доля мені усміхнулася з першого разу. Коротка телефонна розмова, і я з режисером Яною вже їдемо освоювати нову професію – ріщиці грибів. Як тут воняє? Боже, надіюсь, там на фабриці так не буде воняти. Щойно я потрапила на саму фабрику, як мене накрило грибним ароматом. Да, реально є запах шампіньйонів. Цей запах я люблю так само, як і грибочки. Але на той момент я й не підозрювала, що після пережитого від грибів мене вивертатиме. Пропали трішки. Бачимо. Але зараз співбесіда. Моя задача – влаштуватися на роботу і вивідати всі секрети підприємства. Здрасте. А ви нарізку грибов, так? Да? Угу. Молоді дівчата, вони би мали собі знайти якусь таку найпрестижнішу роботу. Хоч би не викрили. Ще кілька каверзних питань, і нам уже влаштовують екскурсію. Ми відправляємо його на магазини, на ці великі, крупні магазини. Угу. У нас велика фірма, і у нас багато гриба. На роботу сказали виходити через 2 дні. І я цих 2 дні гаяти не буду. Тому одразу на місці купую гриби. А скільки вони коштують? 22 гривні. Свіженькі, з грядки. Несу примісінько в лабораторію. Поки я дізнаватимусь на фабриці, чи хімічать над грибами виробники, вчені мені підготують результати аналізів. А поки я повертаюся до своєї грибної спецоперації. Як і домовлялися, через 2 дні ми тут, як тут, з речами. З собою сказали мати постіль, посуд, одяг. Адже жити ми будемо в гуртожитку. Він вартий окремої уваги. Тумбочки з коробок, а дверчата – пакети для сміття. Брудно, страшно, але тут ми мали спати. Ну як спати? Скоріше мали час заснути, адже підйом тут о 4:00 ранку. В 10:05 ми всі уже в теплиці, озброєні рукавичками, ножами і ящиками. Треба всі грибочки нам перевернути шляпками до гори. Перше підозріле, що кинулося мені в око, так це ось ці гриби. Подивіться, на них якийсь помаранчевий порошок. Невже джекпот, хімія? Беру гриб з собою і несу до людей, які знаються. От як посипана от перцем, от, мабуть, дуже мілким перцем таким. На самих грибах можуть жити ще інші гриби, які називаються клещики або кліщі. Перечний клещ? А що це? Грубо кажучи, це соломіний кліщ. Це я руками кліща брала? Він такий мікроскопічний, він же відкладає яйця. Яйця розмножується кліщ. Ні, ну вибачте, будь ласка, але чисто теоретично. Значить, такого гриба з яйцем можна і їх схрумати. Знайомтеся, це Микола Васильович, затятий грибник. Він мені допомагає розібратися в тонкощах грибоводства. І як профі запевняє, що цей кліщ для людей не загроза. Але подивіться, який він сипучий. Його ж легко можна випадково навіть вдихнути. Вони можуть попадати в дихальні путі чоловіка. Вони можуть визивати сердечно-легочні заболівання і алергії. От тобі і не несе загрози людині. Візьміть на замітку ті, хто полюбляє хрумати сирі печериці. На цьому грибі було прям горстка кліщів, да? Ну вони гріються, вони тепло хочуть, вони кучкуються, може, що вони там любов'ю займаються, ще що чим ті кліщі. So sweet. Цей кліщ з'являється, якщо ґрунт, в якому росте гриб, недостатньо стерильний. Більшість грибників цей ґрунт закуповують у фірм, які мають сертифікати і точно виконують усе по технології. На моїй же фермі цей субстрат бодяжать самотужки. За основу беруть стандартно солому.
Да, тут гриб додають, курочий помір додають. Закидають ото в перші, воно там лежить два дні, потім його перекидають. А чого? Машиною води додають, і воно горить. В останній восьмі, потім вон ту машину стоїть, ту ленту, і воно туди закидають. Потім його туди пресують у брикети, вже в грибницю завозять. Фу! У мене зараз виверне жах. Тобто ви ж розумієте, що технологічно тут усе може бути вірно. Але проблема у тому, що за цим ґрунтом ніхто не стежить. Хочеш, хімію туди додавай, хочеш ще якусь гидоту. До речі, про хімію. А що хімію додають? Та наливають хімію в три відра. У нас у дівчат місячні по два тижні йдуть. Отакої, скажу чесно, в теплиці дійсно складно довго знаходитися. Тут висока вологість і досить тепло, плюс хімія і все. Після такої роботи можна лікарняний брати. Ще дівчатам доводиться тягати важчезні ящики з грибами. І отримують вони за це, увага, гривню за кіло печериць. Хіба не знущання? Тут головне руку набити і досвід. Потім можна на Польщу поїхати. Польщі, звісно, більше платять. Ну, там більше платять, але все одно робота тяжка. У Польщі за таку роботу платять 4 рази більше. Але мене зараз цікавить український гриб і його якість. Обробляють трішки вночі. От крон, от паукіри, міраж, потім ще проваління. Щоб зараза, да, заводилася. Такі умови просто рай для грибка, жуків і іншої зарази. Але ж формалін – це речовина, яку використовують патологоанатоми та обробляють нею трупів, а грибники обробляють нею камери. Чому його використовують з трупами? Оно способно сворачувати любой білок. Хранення трупа в формаліні дозволяє хранити його, ну я не говорю безконечно довго, достатньо довго, без порчі, гниєння і так далі, і так далі. Кстати, этот же принцип используется при закладке грибницы. Свернуть все белковое, что есть, но после этого его надо обязательно вывести. Промита, проветрена, висушена. Якщо чесно, в парнику я взагалі не помітила вентиляції. Повітря тут затхле. Щось мені підказує, що ніхто тим вивітрюванням не займається. Невже гриби пропитуються цим формаліном? Формальдегід, або формалін, є дуже вредним веществом. Он вреден тем, что он летуч, поэтому, попадая через дыхательные пути, при попадании внутрь может вызывать даже ожоги. Мій знайомий власник грибної фабрики зізнається, що вже давно не використовує формалін на своєму підприємстві. Фактично я використовую для дезінфекції покривельної суміші і приміщення. Но зараз фактично в приміщенні дуже небезпечно. Не використовуємо дезінфікуючі препарати, які офіційно українські ми використовуємо на нашому виробництві. А які, якщо на секрет? Сантану ми використовуємо, йодозал. Тобто це такі професійні? Професійні. Формалін, ну, нереально, він дуже проникне, розповсюджується повітрям. Моя колега по грибам називала ще один хімікат. Цей міраж я швидко знайшла в інтернеті. Але тут написано, що цей засіб для зернових культур, а не грибів. Гриб як губка вбирає в себе як корисні, так і шкідливі речовини. Аби упевнитися в цьому, я взяла з собою трошки ґрунту, в якому ростуть ці гриби. І також віднесла його до лабораторії. В тепличному ґрунті ми виявили пестициди. Це ципроконазол, це фунгіцид широкої дії і паратіон. Це фосфорорганічний пестицид. Отакої, тобто ці грибочки пестицидні? Як мені пояснили, всі ці пестициди використовують, аби позбутися шкідників та паразитів. Без них виростити гриб у великому обсязі практично неможливо. З одної сторони, це полезні вещества, які дозволяють увеличити урожайність, улучшити качество грибів і так далі, але вони повинні вноситися в адекватній дозі. Якщо ж виробник недобросовісний, то розплачуватися за це будемо ми. Появлення рвоти. Поносок. Есть инсектициды и гербициды, которые преимущественно действуют на печень и на почки, что приводит к развитию печеночно-почечной недостаточности. Чи сумлінний грибник фабрики, де працювала я? Час дізнатися результати експертизи самих грибів. Ми досліджували великий спектр пестицидів, і в грибах ми не виявили вміст пестицидів. Аж полегшало, мій роботодавець виявився сумлінним. А от чи ваші гриби також без гидоти, можна лише здогадуватися. Тому краще перестрахуватися і в домашніх умовах позбутися пестицидів. Всі гриби – сідобні, условно сідобні. Перед приготовленням необхідно, во-первых,
замачивать. Перед тем, как вы будете готовить блюда из грибов, их обязательно нужно дважды проварить, обязательно сливая, ну, бульон. Не совсем подходит вот ту воду, тот суп, в котором они варились. И только на третий раз уже их можно отваривать, там, в суп, в еще во что-то, и уже употреблять в пищу. Кстати, грибы отличаются тем, что при вываривании витамины в них практически не разрушаются. Поэтому грибы можно смело отваривать, и они сохраняют ту питательную ценность, которую было в свежем виде. А ще, як мені пояснили, чим більшим виростає гриб, тим більше вірогідності того, що він увібрав у себе шкідливі пестициди. Тому раджу вам обходити стороною грибних гігантів і надавати перевагу меншеньким.